На 40-й день після Великодня. Нині християни східного обряду відзначають Вознесіння Господнє – одне із 12 головних релігійних свят. Воно не прив'язане до певної дати, але завжди припадає на четвер. Повна назва – Вознесіння Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Це день, коли Христос вознісся на небо і сів праворуч від Отця. У Біблії сказано, після свого воскресіння Ісус з'являвся учням, розмовляв з ними і повчав їх. Та звелів чекати пришестя Святого Духа. В останній день свого перебування на землі піднявся з учнями на гору Єлеонську, благословив їх та вознісся на небо. Уже традиційно на великі свята у давнину люди мали певні прикмети. Зазвичай цього дня вмивалися росою, вважали, що вона цілюща. А ще у день Вознесіння слід молитися про благополуччя і здоров'я родини. Адже перед тим, як зійти на небеса, Господь вислуховує всі прохання людей і виконує їх. Також у день Вознесіння варто просити пробачення у всіх, з ким ви у сварці.